Далі. Да? Значить, визначимо. Визначимо. Для кожного числа D натурально. Матрицю. Розміру. Квадрат функції F помножити на ось таке число. Де квадрат функції F. Тобто кількість одиниць векторі значить. Квадрат функції. А оце просто таке зручне позначення. Щоб не писати суму, а воно ось так. Дуже зручно. Отже, визначимо таку матрицю. Розміру. Давайте позначення для матриці введемо. Хай буде матриця M, да, з індексами F. Вважаючи, значить, що елемент на передині рядка X, да, де X продає усі відносини вершин. РФ. Множина одиничних вершин. МФІ. Будемо фіксатися, писати, далі продовжувати. Давайте продовжимо. Тобто на передині кожного рядка X є вектор та довжини n, який належить множині одиничних вершин функції f. X пробирає усі такі двійкові вектори z, да, де f обертається до одиниці. Да. Кількість x сама така, да, кількість рядків рівня в базі. Та стовпця. Стовпця з номером альфа, да, де мультистепінь альфа не перевищує d, да, знаходиться елемент просто і степінь альфа. Значення нічого мало. Ну, добре, дивіться, є усі двійкові вектори, да? Усі x, на множині яких визначена ця функція. Ми відбираємо тільки ті вектори, де f обертається до одиниці f. Тобто ті вектори, да? Це мультистепінь. Це, ну, сума, вага фактично, да, вага вектора. Кількість одиниць у запису, мультистепінь. Ось, так от, ми відбираємо тільки ті вектори, да, df. Одиниць обертається. От рядки занумеровані матриці такими векторами.
стовпці занумеровані усіма двійковими векторами, да, ваги не вищі ніж де, їх кількість саме цьому числу дорівнює. Да? Число таких панорів, число таких панорів дорівнює цьому, так би мовити, квазі-бінаміальному коефіцієнту. Да? Це не вищий ніж. А на передині просто х степені альфа, да, стоїть значення. Значення, тобто много, да? Значення много. Чого з мультистепенем, точніше з вектором альфа 1 альфа r в ролі степені, да? Уточте їх, таку матрицю побудуєте. Зрозуміло, да, як вона будується? Тобто для кожного натурального d, ну, d може бути любим натуральним. Ну, звичайно, d не повинно бути більше, ніж r, да? Тому що для більше, ніж n, значить d, матриця буде саме такою, як d, що дорівнює. Будемо цю матрицю. Оцю матрицю ми позначатимемо, да, символом m, f, t, d. Вона залежить від функції, да, і від числа d натурального ще. Для кожного d її можна погодувати. Ну і далі от, значить, твердження основне. Да. Мінімальний степінь ідеології є не менше, ніж d плюс 1, де d натуральне число, так? Як про те йшлося. Тоді, коли рамки цієї матриці дорівнює числу її стовпців. Дорівнює числу її стовпців. Тобто, друга натурна числа. Значить, якщо d найбільше натуральне число, для якого цей коефіцієнт не вищий, ніж 2 грам. Беремо таке, де що таким чином. Да? І при цьому, звичайно, значить, рівність досягається, ну, на підставі закону першого. Рівність досягається позиції тих людей, коли рамк матриці дорівнює
таке твердження. Я присяду з вашого дозволу і прокоментую це. Ну, дивіться, да? Тобто, якщо є ідеал, то перше, що ми робимо, щоб скористатися цим твердженням і обчислити, або оцінити принаймні його мінімальний степінь, тут камера не бере на тому, щоб присісти, камера не бере. Тоді, от якщо в нас є такий ідеал, перше, що ми робимо, да, будуємо функцію, яка його визначає таким чином, да, що сам ідеал є анулятор ідеалу порушеного цієї функції. Тобто записуємо і в вигляді анулятора від fi. Далі за функцією fi можна збудувати цю матрицю. Для кожного d, в принципі, набираю. Краще брати в голі d одразу ж оце де зірочку з пункту 2. Тобто визначити найбільше таке число, що сума бінаміальних коефіцієнтів з n по i аж до де зірочку, да? Буде не перевищувати ваги, да? А для де зірочкою плюс 1, да, вже буде більше, ніж вага. Найбільше натуральне число з такою властивістю перецю. Якщо оцю беззірочкою величину ви визначили, ви одразу можете зверху оцінити мінімальний степінь. Так, таким чином. При цьому досягатися буде рівність. Не рівність, хоча буде обгортатися в рівність. В тому цілісному випадку, коли ранг матриці, так, буде дорівнювати кількості гістовців. Буде максимально важливо. Доведення дуже просте. Усі пункти доводяться дуже, дуже просто. Та домножити її на вектор
Что в F, что складывается? Всех коэффициентов, да? Всех коэффициентов полиномовостью, да? То есть побудовать вектор, что в P этих коэффициентов, и домножить на вектор, что в P коэффициентов, на эту матрицу. Что мы отрываем? Ну, ну, дійсно, да? От якщо підставити замість X, да, цю рівність, значення X будь-яке, да? Що, що це буде таке? Це буде результат множення, да, рядка з номером X такої матриці. Там ось на цей вектор 45. Серед X – це результат множення. Системи лінійних рівнянь такої.
Ну, а звідси все впливає на перший, да? Пункт перший. Значить, ідеал і містить функцію степеня підвищення степеня на нульову. Система ця є сумісною, да? Система є сумісною. А коли система є сумісною? Однорідна система лінійна рівня. Коли ранг матриці коефіцієнтів є менше, ніж кількість невідомо. Менше, да? А кількість невідомостей, кількість стовпців. Матриця. Тобто ось, да, ключовий висновок. Ідеал наш містить функцію на нульову степеня, не вище, ніж де. Тоді, тільки тоді, коли ранг відповідної матриці строго менше, ніж кількість стовпців цієї матриці. Звідси випливає пункт перший, безпосередньо. Звідси випливає, да? Ну, пункт перший. Пункт перший стверджує, да, що мінімальні степені ідеалу буде не менше, ніж кількість плюс один, тоді тільки тоді, коли ранг цей, да? Матриці МФД, ну, дорівнює, що менше, то дві функції степеня вище, ніж де навпаки. Так, якщо така функція є, ранг буде менше, ніж цей коефіцієнт. Отже, пункт перший доведено. Зрозуміло, це є запитання по пункту першому. Пункт перший – це, як це там? Це положне обернення, протоколення. Тобто там йдеться про рівність, а тут про нерівність. Як це називається? Що треба навести, що А випливає Б, да? То можна доводити, що з Б випливає. Да? На підставі цього логічного закону, да? Виконуючи пункт. Так, пункт другий. Ну, звичайно, якщо в нас є така система рівнянь, і в ній є, значить, бага F рядків, да, матриці цієї системи. І, значить, цих стовпців можна порівняти, да, їх між собою. Тому що ранг не порівняє, що завжди мінімум з розмірів, да, матриці. Ранг матриці не може бути ніж кількість рядків. Кількість стовпців теж. Ну, звідси легко. Пункт 2. Тобто за означенням, да, значить, пункт 2. За означенням, тут параметр десь з зірочкою, що виконує? Степень, да, більше або дорівнює ніж D плюс 2,
А нам треба довести, що він не перевищує те плюс 1. Тобто за умови такої зазначити умови треба довести, що мінімальний степень ідеалу і не перевищує те плюс 2. Де число натуральне, тобто, протилежне твердження, так? Полягає в тому, що по пункту першому, так? Що виконується? Що ранг М і Д плюс 1, ось таким зараз, десь зірочкою плюс 1. Максимально, так, дорівнює на підставі пункту 2. На підставі пункту 1. Пункт 1, там що, про що йшлося? Тоді, тільки тоді, ранг дорівнює ординальному коефіцієнту n по d, коли мін d є не менше, ніж d плюс 1. Зараз замість d плюс 1 береться d плюс 2, тому тут буде d плюс 1. Так? І оскільки тоді, тільки тоді, то ми можемо, потрібно нам біг так відбувати. Так? Скористатися можна нам. Якщо міндек більше водорівня те зірочкою плюс 2, по пункту першому ось така рівність виконується. Так. З іншого боку, ранг не може бути. Ні смага, ні числовики. Ранг не вище числа рядків матриці. А це трохи інше. А ось і умови. Оце розумова протиріччя. Ну, тобто, припущення, яке було зроблено, оце припущення. Немає місця, там не виконується, і мін Д не вище, ніж те зірочку плюс 1. Зрозуміло? А рівність досягається, тобто останнє твердження з пункту 2, яке не просто наслідком доведених вже двох. Рівність досягається мінімальній степені і є точно те зірочкою плюс 1. Ну, тобто, мінімальний степінь ідеалу І не перевищує те зірочкою плюс 1 за цих умов. А з умови, що ранг максимальний матриці, так, він не перевищує, а з умови максимальності рангу дорівнює. Можемо і знаходити такі функції, тобто їх
векторы коэффициентов, их полиномы, это просто розыски системы, яку да, мы можем оповедовать в том випадку великий кількість змінних N, не надто великого. А саме такое, що можна в пам'яті зберігати на системі. Ну, тобто, за умови все це працює практично, може бути реалізовано, да? За які, за умови, що самостійно буде метод Гаусса, операції, да, потребувати для розв'язання такої системи. Ну, по порядку величини. Якщо за умови, що вага функції F є порівняно з цим коефіцієнтом. Ну ось.